Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. Комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» виділять 12 мільйонів гривень на погашення заборгованості по зарплатні. Підозрюваного у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди з двома загиблими залишили під вартою. Депутати Миколаївської міської ради під час сесії проголосували за перерозподіл бюджету 2019. Щоб виділити комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» 12 мільйонів гривень на погашення заборгованості по зарплатні. Про ситуацію на підприємстві розповів директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Ситуація стабільна. На підприємстві ситуація стабільна. Якби нам погано не було, але все рівно кожного тижня сплачуємо заробітну платню. Ось вчора ми виплатили 35% жовтня. За 12 мільйонів – спасибі депутатам, спасибі меру міста. Але цього замало, оскільки ми не просто так просили 16, ну не від гарного життя. Із 12 мільйонів ми 3,5 мільйони витратили на електроенергію. Те, що ми повинні були давно сплатити обленерго, і залишок, там 9 мільйонів, витратимо на зарплатню та податки. Але знову ж таки ми закриємо повністю жовтень і більшу частину листопада. На весь листопад нам не вистачає і залишається невиплаченим залишок листопада і аванс за грудень. Якщо бюджет розрахується цього місяця повністю загальною сумою близько 3 мільйонів, то закриємо листопад. Але це все залежить від того, коли це все станеться, щоб ми встигли в банківські дні. До кінця року залишилося 4 дні роботи казначейства як банка. Тому так, дякую. Але через затримку фінансування нам штрафу натікало 10 мільйонів. Тобто ми 10 мільйонів подаруємо податковій обленерго і ще невідомо кому. Нагадаємо, сума боргу зарплатні на підприємстві – 16 мільйонів гривень. Працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 2,5 місяці не отримують заробітну плату. Про це повідомив директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов під час прес-конференції 5 грудня. Тоді ж розповів, проблеми із невиплатою заробітної плати почалися ще в 2013 році. Тоді востаннє коригувався тариф на підприємстві. Тримання під вартою без права внесення застави. У Миколаївському апеляційному суді розглядалась апеляція від Віктора Лобанова. Він підозрюється у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинули 2 людини. Адвокати Ірина Вдовиченко і Микола Письменний звернулись з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятого суддею Центрального районного суду Миколаєва. Ірина Вдовиченко говорить, у її підзахисного Віктора Лобанова погіршився стан здоров'я. Підзахисний хворіє на цукровий діабет. Я хочу зазначити, що відповідно до довідки, яку було долучено до матеріалів справи, останнього не було випущено. Лікування останнього не було припинено. Як зазначав лікар, конвоїри без випуску останнього помістили його до слідчого ізолятора. На сьогоднішній день мій підзахисник знаходиться у лікарні. Його було доставлено із слідчого ізолятора швидкою допомогою вночі 18 грудня, оскільки його стан був вкрай важкий. Прокурор Владислав Білан говорить, під час обрання запобіжного заходу довідки, надані лікарнею, дозволяли утримувати підозрюваного у слідчому ізоляторі. Згідно з довідками медичного закладу, яка малася на час обрання запобіжного заходу Лобанова у вигляді тримання його під вартою, в довідці було вказано, що він може утримуватись в умовах СІЗО при дотриманні певних умов слідчим ізолятором. Той факт, що він може утримуватись в умовах СІЗО, підтверджується і тим, що Лобанов був поміщений до слідчого ізолятору після медичного огляду адміністрацією слідчого ізолятору. Ірина Вдовиченко просить скасувати рішення Центрального районного суду щодо її підзахисного та винести нову ухвалу – цілодобово домашній арешт. Після наради суддівська колегія у складі Оксани Куценко, Олени Фаріонової та Наталії Чебанової-Губарєвої прийняли рішення не задовольняти апеляцію захисників. Апеляційний суд постановив апеляційні скарги захисників Драненка, Письменного, Куліша, Вдовиченка, які діють в інтересах підозру Лобанова, залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаєва 9 грудня 2019 року, якою до підозрюваного Лобанова застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 4 лютого 2020 року, залишити без змін.
Прокурор та адвокати підозрюваного відмовились від коментарів щодо рішення апеляційного суду. Нагадаємо, 7 грудня відбулась дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів Lexus під керуванням 21-річного водія та Deo Lanos, за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир Deo Lanos загинули на місці. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Олександр Грей, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Новий травмпункт у лікарні швидкої медичної допомоги відкриють до кінця року. Про це журналістам Суспільного розповів головний лікар Олександр Дем'янов. Перша кімната, де опиняється пацієнт після звернення. Тобто звертається він саме сюди. Тут сидить лікар, медсестра, хворий розповідає, що з ним сталося, або швидка завозить його на каталці. Олександр Дем'янов говорить, у старому травмпункті всі пацієнти були в одному маленькому приміщенні та направлялися до однієї операційної. Відповідно, змішувалися потоки контамінованих ран, інфікованих та чистих ран. Виникаючі ускладнення могли привести до збільшення строку інвалідізації хворого, строку його непрацездатності. У новому травмпункті пацієнтів розділятимуть за типами поранень по різних поверхах. Будівлю у 3 поверхи звели з фундаменту. У ній вже є тепло, власну котельню вже випробовували. Те обладнання та автоматика, яку тут видно, вона забезпечує той комфорт, який повинен бути і для пацієнтів, і для якісної роботи медперсоналу. Поява нового травмпункту у Миколаєві – важлива соціальна подія, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Враховуючи то, в якому стані знаходиться сьогодні травматологічний пункт, єдиний в місті Миколаєві, це заклад цілодобового, куди звертаються пацієнти, то це надсоціально значуще питання. Розмістили травмпункт на місці старої будівлі, в якій розташовувалося кафе та автоклавна. Олександр Дем'янов говорить, за першим проєктом, вартість якого була 8 мільйонів гривень, вигляд нової будівлі усередині відрізнявся від нового проєкту. Що помінялося? Що змінилось? З побілки та фарби, акрилові панелі з медичним напиленням, легко миюче, механічно стійке, вандалостійке. Наливні полімерні підлоги на другому та третьому поверхах, розсувні сенсорні двері в операційній, вентиляція, яка перетворилась на клімат-контроль на 3 поверхи. Все це призвело до того, що травмпункт перетворився на сучасний лікувальний заклад – будівлю. Вартість будівлі нового травмпункту – 19 мільйонів гривень. Ви побачите першу медичну будівлю, збудовану з нуля капітальним будівництвом за останні 20 років в Миколаївській області. В експлуатацію будівлю ведуть на початку 2020 року. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. У мікрорайоні Намиф у тестовому режимі запустили рух тролейбусів. Цю інформацію підтвердив директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Вже змонтовано всю контактну мережу та підключено струм. Тролейбуси запустили, аби на практиці перевірити цілісність мережі та її функціональність. Рух електротранспорту вулицею Лазурною планують відкрити до кінця 2019 року. Тролейбусна лінія на Миві вже знаходиться на прикінцевому етапі її будівництва. Фактично збудовані вже всі зупинки, благоустрій виконаний, контактна мережа вся теж змонтована. Змонтована перша черга тягової підстанції, тобто один трансформатор змонтований, який вже під навантаженням стоїть, тобто вже контактна мережа вся з електроенергією. І сьогодні мала бути здійснена поставка другого трансформатора, який є по суті своїй резервним. І от саме на цей час він має монтуватися. Ну, я в силу того, що зараз сесія міської ради, не був на об'єкті, не можу точно сказати, але мають сьогодні монтувати другу чергу трансформаторної підстанції. Вчора вже проїхав перший тролейбус тестово по вулиці Лазурній, таке маленьке свято. Я думаю, що вже на наступному тижні ми проведемо другий тест,
ще раз проїдемо на цьому тролейбусі, подивимося, як там все працює. І якщо питань не буде, то всі можливості у «Миколаївелектротранса» прийняти собі на баланс лічильники та запустити маршрут будуть. В Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Пожалуйста, визов. Школа-інтернат номер 6, Рибне 95. У нас возгорання на второму этажі в актовому залі. За легендою, під час проведення святкових заходів, внаслідок короткого замикання електромережі, на сцені актового залу на другому поверсі виникла пожежа. Існувала загроза розповсюдження полум'я на глядацькі місця. Швидке розповсюдження токсичних продуктів горіння коридором та сходовим клітинам. Відрізаними від шляхів евакуації залишились школярі в спальних приміщеннях на другому поверсі. До місця почергово направили 4 автоцистерни державних пожежно-рятувальних частин та автомобіль газодимозахисної служби аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Під час пошуково-рятувальних робіт ланка газодимозахисників здійснила порятунок умовних постраждалих та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Одного умовного постраждалого із чисельними травмами евакуйовано за допомогою рятувального комплекту та жорстких ношей. Згідно плану роботи головного управління було проведено тактичні навчання на навчальний заклад, а саме спеціалізовану школу-інтернат номер 6 міста Миколаєва, в якій проходять навчання діти з вадами слуху. Під час проведення навчань було відпрацьовано елементи пошуку та рятування потерпілих з різними травмами та гасіння умовної пожежі. До навчань було залучено пожежно-рятувальні підрозділи міського гарнізону за другим номером виклику. А саме залучало 7 одиниць техніки та 35 осіб особового складу. Разом з адміністрацією було відпрацьовано елементи евакуації учнів з навчального закладу та зустріч пожежно-рятувальних підрозділів. Учасники впоралися із поставленими завданнями на оцінку добре. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Охорона довкілля та екологічні проблеми очима дітей. У Миколаївському міському будинку учителя підсумували результати конкурсу «Останні з кайнозою» або «Динозаври» з музею. Участь у конкурсі брали учні шкіл та училищ Миколаєва віком від 10 років. Натан Ткаченко – один з учасників. У його команді було 6 школярів. Посіли друге місце. Розповідає про тематику конкурсної роботи. Життя. Що залишаємо після себе? 17-річна Валерія Чоловська навчається у Миколаївській загальноосвітній школі номер 3. Її плакат визнали найкращим у конкурсі. Я намалювала нашу планету, і на якій зображено дерево. Дерево є прототипом усього живого на нашій планеті. Це люди, тварини, рослини. І на задньому плані намалювала одну з найважливіших, на мій погляд, екологічних проблем – це забруднення повітря. Хоча, на мій погляд, кожна екологічна проблема взаємопов'язана між собою. Проблема не тільки в екології, але й вважаю, що проблема у нас самих, тому варто починати тільки з себе. Конкурс організували співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Розпочався 1 жовтня. Участь брали 27 команд. Перший етап – вікторина, другий – виготовлення плакатів, третій – екоакція. Кожен етап оцінювали окремо. Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду. Колись природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза. А може катастрофи ми уникнемо? А може берегти природу звикнемо? Мета цього конкурсу – привернути увагу до екології, привернути увагу до проблем, пов'язаних з екологією. Також показати красу нашого краю, сказати, що треба охороняти довкілля, бо червоною строкою по проєкту проходить думка, не вимремо ли ми як динозаври, якщо не будемо охороняти наш дім, що трапиться з людством, якщо і надалі так буде забруднювати нашу планету. За словами Марії Камінської, екопроєкт виправдав сподівання організаторів та зацікавив школярів. Тому планують організувати конкурсну програму і наступного року. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
І це були всі новини на цей час. На все добре.